сказали, ми тримаємо східний фланг, так, от, наприклад, по лінії там, де Донбас. Якщо ми говоримо про Крим, то тема Криму, вона не дуже активна навіть в самому українському суспільстві. Проводилися були опитування, Кримом цікавляться близько 5-6% наших співгромадян. В засобах масової інформації рідко коли з'являється якесь повідомлення, що там в Криму і що робити в Криму. І час від часу це підноситься на якихось міжнародних платформах. Росія хоче розділення питання Криму і питання Донбасу. Так, що це дві різні речі. На вашу думку, чому так затихло питання Криму? Ну, по-перше, це не так, що це час від часу підноситься на якихось міжнародних платформах. Ну, напевно, немає жодних міжнародних переговорів, в яких би я брала участь, в якому би не звучало активно і наполегливо питання Криму, питання, до речі, забезпечення, знову ж таки, прав людини в Криму, питання дотримання санкцій щодо Криму різними країнами, питання окремими громадянами різних, політиками різних країн і так далі. Тому це весь є комплекс питань, який насамперед, так само ми, ну, ви знаєте, буквально щорік ми піднімаємо це питання на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і нам вдається знаходити цю підтримку світу. Це вже не є, це не є там суто країни-члени ЄС чи країни-члени НАТО, а світу набагато ширшого для того, щоб це гостро піднімати питання по Криму. Безумовно, Російська Федерація в різні способи намагається применшити взагалі можливість цієї дискусії та нівелювати цю дискусію, безапеляційно стверджувати, що це не є територія України, але, знаєте, навіть будь-яка мапа, яка, не дай Боже, десь друкується України без Криму, з нашого боку отримує відразу дуже жорстку реакцію і Міністерства закордонних справ, і, відповідно, відразу коригування, таких дій з боку тієї чи іншої держави, тому що не визнана анексія Криму, і я рада, знову ж таки, політика Сполучених Штатів щодо Криму, вона теж чітко говорить про те, що це ніколи не буде визнано, анексія, ця незаконна і окупація Російською Федерацією щодо Криму. Тому це звучить. Мені би хотілося і жорсткіших санкцій Європейського Союзу і країн цивілізованого світу стосовно Криму. Я, наприклад, вважаю, що якби відразу зреагували би жорсткіше на Крим, то, по-перше, не було би подальших дій Росії на сході України, і тоді ми могли би зосередитися тільки на одному напрямку і повертати Крим. А так нам просто доводиться в кількох напрямках одночасно працювати.